У Дніпрі почався масовий мор риби. Вже нині явище набуває катастрофічних масштабів. Загиблу рибу видно вздовж всього берега Дніпра. Неусіяний і міський пляж. Ледве зайшовши у воду на міському пляжі Дніпра, можна побачити повну мертвої риби. Вона везде. З понеділька вона була ось тут, по бережку. Така картина відлякує відпочивальників від води краще за таблички про заборону купатися. Вибраси, мабуть, нехороші. Там просто ось така площа, вся мертва риби і запах йде. Ні, ми не купаємося. Ми коли прийшли, ми взагалі розстроїлися. Да. Три роки працюю, я вперше ось таке наблюдаю. Зараз треба відтримуватися від купання. Рибалки мають власну версію і вважають, що рибу отруїли промислові викиди. На Самарі кажуть, дохле плаває. На Пороховому дохле. Тут, вон, смотрите, дохле. Тойота тобі. Такого не буває. Науковці кажуть, риба гине через спеку. Температура води поблизу берега вище 30 градусів. Тому у ній різко впав місць кисню. Це бичок-кругляк, бичок-пісочник, різні види бичків. Це гірчак, тюлька, чебачок амурський зустрічаються. Загибель мілкої риби – лише початок мору, прогнозують науковці, бо це ще більше провокує дефіцит кисню. Що ми маємо? Підвищення температури води, зниження кисню, цвітіння синьо-зеленими водоростями, перша загибель організмів. І вони вже розкладаються, створюючи ще додатковий дефіцит кисню. Мор – це природне явище, яке виникає у спекотні дні літа. Версію про отруйні викиди з підприємств у рибагенції не підтверджують. Бачите вмершу рибу, да? Ви одразу вас первая мысль – отравили. Ну, для того, чтобы это как бы доказать или найти виновного, ну, при каких-то сбросах технологических предприятий или откуда там, вода міняє цвіт, є запах. Нинішні масові загибелі риби – найбільше за останнє десятиліття. І зупинити може лише зниження температури, дощі та вітри. А от за відновлення популяції у рибохороні візьмуться вже з осені. Наталія Світлова, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.